Дуже була складна робота за певних обмежень карантинних, але все ж таки я сьогодні спілкувався з пані Тамарою Лахач і загальні цифри хочу вам навести, все ж таки, наскільки був складний другий етап за кількістю навіть учасників. На сьогодні у нас приблизно 600 конкурсантів прийняло участь, майже 150 науково-педагогічних працівників. Серед них, в тому числі, долучилися 44 доктори наук і майже 80 кандидатів наук. І це свідчення того, ну, якщо з викладацьким складом, то це більше тисячі осіб. Тобто це була надзвичайна робота була проведена на другому етапі. І тішить, що майже 60 наших конкурсантів зможуть продовжити участь в третьому всеукраїнському вже етапі і будуть прославляти наш регіон, нашу область.